Привіт-привіт, наші дорогі-дорогі друзі! Привіт, друзі! Рано чи пізно ви помічаєте, що вам сняться якісь певні сни, або хороші, або погані. Як ви вважаєте, взагалі, Данько, як ти вважаєш, що це, чим це супроводжується? Можливо, подушкою, наприклад? Так, бо коли ти спиш, тобі дуже м'яко в голову, і тобі присіняються сни. Як ти взагалі вважаєш, от подушка, так? Ми спимо зараз на подушках, м'яких, пухких, а, напевно, в старі часи колись подушок взагалі не було. Чи що тоді було замість подушок? Які ти знаєш цікаві історії про подушку? Ну, що в древньоєгипетських пірамідах винайшли дерев'яні подушки, і вони були для того, щоб не іспортити свою замислювату прическу, бо в них вона була різнокольорова і дуже велика. Їм не хотілося її іспортити, щоб на ранок встати, і вона була, не зіпсована, напевно, вони хотіли лягати з такою ж зачіскою і прокидатися з нею ж. А потім, як подушка прийшла до такого стану, яка вона є зараз? Ну, вона потім перейшла в Грецію, там вона почалася розроблятися вже набагато м'якою. В неї стали заправляти травою, шерстю тварини, і вона ставала дедалі м'якішою і така, для того, щоб спати і снилися сни. Так, дійсно. І взагалі греки, вони дуже полюбляли комфорт, і тим і на подушку робили і власне спір'я, шерсті тварин та всього такого іншого м'якого матеріалу. Що ти ще знаєш про подушку? Взагалі на подушках можна тільки спати чи ще щось робити з подушкою? Ні, можна ще і гратися за ними, можна битися ними, кидатися, можна робити якісь постройки з них, а ще можна, звісно ж, спати. Так, дійсно. Ну і, власне, рекомендують лікарі тільки спати на подушках, бо якось гратися подушками – це не бажано, бо вам будуть снитися кошмари. Це дійсно так. А, до речі, що ти знаєш взагалі подушка? От історія подушок, які ще бувають подушки не для сну? Наприклад, бувають подушки, наприклад, для ніг або подушки для відпочинку якогось певного. Ну так, бувають спеціальні подушки для відпочинку, бувають навіть стулі, які приміняються і кожі, але під кожою знаходиться та ж сама подушка, і коли ти лягаєш, то тобі масажирує м'яким спину чи ногу. Так, дійсно, це дуже пом'якшує наше тіло і допомагає йому розслабитися. Ну, а власне, про історію подушки ми зараз дізнаємося із нашого сюжету. Перші подушки з'явилися ще до початку нашої ери. У стародавньому Єгипті це були зігнуті дощечки, зроблені таким чином, щоб не зіпсувати зачіску фараона. Щось подібне використовували в Китаї та Японії. До речі, у Китаї подушки були нелегенькі. Це були важкі скрині з дерева, металу, каміння чи порцеляни. Вже сучасні подушки з'явились у Греції. Греки полюбляли комфорт та піклувались про здоровий сон. Вони набивали подушки пір'ям, травою або вовною тварин. Сьогодні вже ці речі повсякденного вжитку є у багатьох видах. Деякі мають гіпоалергенний та масажний ефект, що сприяє більш спокійному і міцному сну. Та й не тільки виготовляють подушки, щоб на них поспати. Існують так звані декоративні подушки, якими прикрашають кімнату, або, наприклад, подушки для ніг. Ортопедичні подушки призначені для правильної підтримки шиї чи спини. За їх допомогою ваше тіло не буде напружуватись та втомлюватись, а навпаки – відпочивати. Дійсно, подушка відіграє дуже велику роль у нашому житті. Ну і, по-перше, у сні. До речі, Данилко, як ти вважаєш, а які подушки самі-самі такі найкращі для сну? І як вони взагалі допомагають нам гарно спати? Дуже хороші подушки, які м'які, тому що ти на них вкладаєшся, і твоїй голові приємно на них ложитися, і вона тобі передає хороший сон. І навпаки, сняться дуже-дуже приємні, теплі та пухкі сни. А ще, коли у вас безсоння, ви можете до подушки просто покласти якісь певні, наприклад, трави. Валер'яну, заспокійливу, м'яту, мелісу або якісь іще
ще такі лаванду, котрі, власне, і допоможуть вам спати добре та щоб снилися гарні сни. До речі, як ти вважаєш, а чому сняться людям кошмарні сни? Ну, тому що в тебе міг бути поганий день, або подушка, яка не така тверда. Ось чому. А ще може із-за того, що в тебе в школі погана оцінка або запис. Тобто, якщо ти впродовж дня чимось засмутився або там хвилювався, то будуть сниститися якісь такі сни негативні, так? А що треба робити, щоб сни снилися добрі? Ну, бути весь день слухатися, бути чудовим, радісним, веселим. І потім, коли ти будеш лягати спати, в тебе може приснитися дуже хороший сон. Так, дійсно. І ще в першу чергу треба більше гуляти на свіжому повітрі, аби вам снилися дійсно такі гарні, приємні та міцні сни. Ну, а про сновидіння та і взагалі, як людям сняться сни, ми зараз і довідаємося. За весь день ми сприймаємо дуже багато різних подій. Наш мозок збирає цю інформацію до свого архіву. І коли ми вже лягаємо спати, то цей думаючий орган нашого тіла береться обробляти інформацію. Ті події, які ми не встигли усвідомити або запам'ятати, відкладаються до нашої підсвідомості. Звідси нам і приходять ці фрагменти у вісні. Буває і таке, що нам сняться моторошні, дивні чи незрозумілі сни, чого з нами у житті не траплялося. Тут вже втручаються наші емоції. Якщо ми впродовж дня турбувались чи нервували, засмучувались чи з ким лаялись, то і сон у нас буде з такими ж відчуттями. Найцікавішим підвидом снів можна вважати віші сни, але тут треба ще вміти їх правильно трактувати. Психологи стверджують, що люди, які бачать сни, є щасливими. Тому що у вісні людина абсолютно розслаблена і дійсно відпочиває. Якщо вам не сняться сни, це говорить про фізичне перевтомлення організму. Для повноцінного та здорового сну намагайтеся відпочивати на свіжому повітрі та радіти життю. Ну, такі дійсно, щоб вам приснився або наснився гарний, приємний сон, треба дуже багато дотримуватись певних правил. Як ти вважаєш, а що варто робити перед сном, щоб гарно заснути та й виспатися, і тобі приснилися гарні сни? Можна попити на ніч молока, як завжди помитися, почистити зуби та лягти спати, і тобі присняться хороші сни. Дійсно, і в жодному разі не дивіться перед сном телевізор або не грайте у комп'ютер, оскільки такий вид вашої діяльності просто не буде вам давати спати, або взагалі вам будуть снитися кошмари. Або якісь страшні фільми. Так, звичайно, або якщо ви будете дивитися фільми жахів перед сном, тоді взагалі ви будете не тільки спати, а й бачити дуже-дуже страшні речі. Ну, а на сьогодні ми вам бажаємо гарно виспатися, підготувати свої теплі пухкі подушки та ліжечка до сну і милуватися нашим мультиком. Ну, а ми вам говоримо до зустрічі. До зустрічі, друзі!